Тож всім добрий день чи доброго вечора, як краще, тому що не знаю, як у вас погода, у мене трішечки пасмурно. Ми з пані Кариною безмежно раді, що ви зібралися сьогодні, адже сьогодні пані Карина підготувала вам неймовірний великодній кошик. Ви просто погляньте на цих крутезних цыплят і неймовірною посмішкою зайця. Ну що, готові вчитися і працювати? Хоча я б назвала це легенькою розвагою. Давайте пальчики догори, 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 догори. Пальчики догори. Чудово. Ну що ж, будемо починати? Сьогодні ми з вами, діти, будемо збирати великодній кошик. Ви згодні? Разом наповнити. Ось такий чудовий кошик. Він поки що в нас пустий, а ми його сьогодні наповнимо. Але для цього нам потрібно виконати деякі завдання. Подивіться уважно, тут у мене хитреньке завдання. Нам потрібно обчислити ці прості вирази, щоб здогадатися, як переставити літери, щоб отримати слово. Настюша. Я знаю, 10 плюс 9 рівнює 19. 19, чудово. Так. Хто ще? Аліночка? Включай мікрофончик. 22 відняти 1. Алінка? 21. 21, чудово. Ярослава? Ярославочка? Включай мікрофончик. 28. 28 плюс 1 буде 29. 29, чудово. Артемка. Включай мікрофончик. Так, включив. 27 відняти 3, все, включив. 27 відняти 3. Давай порахуємо назад. 7 відняти 3. Ану, згадай. 4. Умнічка, а у нас ще 24. Супер, молодчинка. І ви бачите, що мені потрібно у мене поміняти літери. Там, де у мене 19, да? Ми міняємо, ми повинні з вами поміняти мої числа. Тобто, подивіться, там, де число 21, у мене повинна бути букавка Г. Далі, де наступне у мене 29, це в мене чи букавка Н, так, стає сюди. Наступне, ви бачите, да, вже побачили, і Настюша вже може прочитати мені слово. Яке слово, Настюша, виходить? Ой. Гном. Гном, правильно в нас виходить слово гном. Чудово, ви зрозуміли завдання. Давайте спробуємо. Так. Піднімайте ручку. 20 додати 8. Дуже легко. Ярославочка. Рівнює 28. 28. Чудово. Так, наступне 37 відняти 5. Артемка. Будь ласка, Артемка. Я так зрозуміла, ви самі включаєте мікрофончики, тому включайте. 37 відняти 5. Артемка, 7 відняти 5. Давай, давай, давай. 2. Так, це 7 відняти 5, але у нас 37. То виходить число 32. Чудово, молодець. Наступне 31 додати 4. Алінка. 35. 35, чудово. І а Ярослав, я так розумію, Ярославчик. Ярославчик Пантелеєв. Так, 36. Буде 33. 33. Ви зрозуміли, як ми переставити зараз літери, і виходить, яке слово? Хто вже розшифрував? Хто найуважніший? Ярослава? Так, мікрофончик, Ярославочка. Самі ви включаєте, вже всі. Я не почула, скажи, яке слово виходить? Цирк. Цирк, правильно, виходить цирк. Молодчинка.
Так, наступні числа. 41 додати 7. Міша, 41 додати 7. 41 додати 7, 48. 48. Мирославчик Ліжнін, 40 додати 5. 40 додати 5, 45. Супер, 45. Паліночка, давай з тобою обчислимо, скільки буде 49 відняти 2. Давай спробуємо, Паліночка. Так, а хто? А Назарчик що? Не хоче сказати мені, скільки буде 49 відняти 2? Назарчик. 49 відняти 2? 47. 47. Чудово, Ліліаночка. 46 відняти 5? 5. Включай мікрофончик. Що, не можу включити? Так. Так, так, так. Ой, ой. Це я вже виключила випадково. 41. 41. І, Катюша, яке в нас слово виходить, якщо нам переставити наші букви? Що ж у нас там вийшло? Яке слово? Ярослав? Лист. Лист. Правильно, виходить у нас слово лист. Так. 23 додати 6. Настюша? Настюша, стала? 23 додати 6? 29. 29, чудово. Артемка, 25 відняти 5? Зараз, зараз, мікрофончик не забувай включати. Артемка, мікрофончик. 10. Кажи, кажи. 40. 40. 25 відняти 5. А, 20. 20, чудово. Міша, 24 додати 4? Міша? 24 додати 4, 8. Ой, 28. 28, чудово. І 26 відняти 5. Марія? 21. 21, чудово, 21. І яке ж у нас слово, Ярославочка, виходить? Ярослава? Так, давай. Риба, чудово, молодці. І це останнє завдання з цими картками. 39 відняти 8. Міша? Міша? Так, 39 відняти 8, 1. І 32 ще. 31. 31 додати 1. Так, Паліночка, може спробуємо 31 додати 1? Паліночка, чуєш? Давай спробуємо, включи мікрофончик, Паліночка. Можеш включити мікрофончик? 31 додати 1. 31 додати 1 дорівнює 32. 32, чудово, 35 додати 3, Катюшенька. 38. 38, чудово, 32 відняти 2. 30. 30, чудово, Катюша. І виходить, Артемка, яке слово в нас виходить? Виходить слово. Давай спробуємо переставити наші літери. П. Так, так, так. Перша літера П. Правильно. Пі. П. П. Ні, пені. Правильно, вийшло слово пень. І пройшовши перше завдання, ми отримуємо рушничок. Чи справді рушничок кладуть в великодній кошик? Згодні? Натисніть мені лайк, якщо згодні. Звичайно, прикрашають рушничком. Чудово! Молодці! А нас чекає наступне завдання. Будьте уважними. Нам потрібно зараз, так, в наступному завданні, у нас будуть такі картки, в яких потрібно скласти число 100, але склавши 3 картки. Будьте уважні, будете мені називати. Подивіться на ці картки. Які картки треба 3 картки скласти, щоб отримати число 100? Міша, знайшов вже?
Мабуть, думаю, що 84 і 3 так. І 13. 3 і 13 перевіряємо. Так, правильно. Тут у нас залишився варіант, який нам підходить. Це просто тренувальний у нас, да, варіант, що ми складаємо, просто натискаємо. А зараз буде тренування. Будьте уважними. Так, так, так. Складаємо три числа, щоб було 100. Так, хто готовий, хто уважний? Давайте подумаємо. Угу. Поліночка, будь ласка, Поліночка, включай мікрофончик. Називай числа, три числа. А ви підбирайте. 6. 14. У нас немає 14, є 41. 41. Так. І? 57. Точно 57? 67. 57. А ну подивись, якщо ми 41 додамо 6, скільки це буде, Поліночка? 41 плюс 6. 46. Ви можете... Точно 46. 47. 47. І яке ще не треба додати число? Так, ви мені пишете в чат? А ну, поди, покажіть, хто знає, скільки буде. Поліночка, ти думаєш? Скільки треба ще додати? Міша, молодець. Ярославочка, молодець. Поліночка, ти думаєш, яке число треба додати? Настюша, супер. Ярославочка, знову правильно. Так. Міша, допоможи, будь ласка, Поліночці. Умнічка, Поліночка вже здогадалась, правильно, це буде число 53. 53, чудово. Наступні числа, хто знайшов? Я знайшов. Я знаю, бо, Мішенька, що ти молодець. Так, хто ще? Назарчику. Будь ласка, Назарчик. Назарчик, включай свій мікрофончик. Угу, все включено. Я дивлюся. 41 вже забрали. Так, давай пробувати інші числа шукати. А ну, давай подумаємо, що ми можемо додати. Так. Хто ще бачить? Хто? Так. Ви можете в чат писати, дітки, я буду дивитися. Які три числа треба додати? Назарчику, а ти думай, теж думай. Думай, думай, на чорнетці можеш підбирати числа, щоб в сумі було. Так, Міша, 50. Угу. Так, чудово. На жаль, що всі бачать. Якщо б зробити так в чаті, щоб тільки бачила я. Так. Угу. Так, так, так. І так, відповіла поки що Ярославочка, і відповів Міша, вже Ліліаночка написала свій варіант, знову Ярославочка написала, так, ой, дякую, будь ласка, що тепер тільки мені, тепер буде краще. Ну, будь ласка, Ярославочка, свій варіант. 55, 8, 20, ой, 67, 8, 29. Ой, повтори, будь ласка. Ні, 67. 55 там немає. 67, 8, 29. І 29. Щось там помилилося. А ну, перевір себе, будь ласка. Так, так, так. Це вже складніше завдання, да, виявилося? Ліліаночка? Зараз подивлюсь секундочку. 55, 51 і 8. Ні. 27, 18, 55. Да, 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 ось цей варіант був тут. Так, Мішенька.
Так, ну думаю, що тут, в принципі, 51, 29 і 8. 51, 29 і 8. Міша. А ну засередься. Настюша знайшла. Будь ласка, Настюша. 67, 29 і 8. 67, 29 і 8. Так, давайте додавати. 67 плюс 29, це в нас скільки? Це ж уже буде у нас 96. Так, Артемка. 59, 29. Ой, ти виключив собі мікрофончик, Артемка. 67, 29 і 8. Вони не підходять, 67, 29. Зараз я напишу. О, так, пані Ірина, зможете мені дати, щоб я могла писати? 51 і 67 і 8. Ми вже таки підбирали з вами карти. Хто в нас не виходить? Це у нас карти. Так. Ой, що це затемнення якесь? Незрозуміло. Так, давайте зараз подивіться. Знайти три карти, при додаванні яких буде 100. Хто знайшов? Валюша? Це 56, 33 і 11. 56, 33, 11. Міша? Молодчинка, Валюша? А я такий же варіант, але зараз буде... Зараз будеш думати? Так, давайте чекайте, хто новий придумав. 46... 46, 13 і 42. Ой, вибач. Так, 13 і 42. Давай з тобою додавати. 42 додати 13. Скільки буде? Так, 55. Так, 55. А якщо ми додамо 46, чи буде в нас 100? Так. Якщо... Це число, буде зовсім якесь 101. Нам треба, щоб було 100. Тільки 100. Так, Настюша. Добре. 46, 13, 41. 46, 13, 41. Чудово. Ну, останній варіант я складаю сама, тому що тут нам... Ну, що тут збирати, да? Він нам готовий. І ми переходимо до наступного. Отримуємо, звичайно, Паску. Да? Як же без Паски наш великодній кошик? Звичайно, наступне завдання нас чекає. Будьте уважними. Нам потрібно, діти, знайти розв'язання до задач. Перше завдання. Ви можете обрати собі іншу якусь задачу. Ми поки що розглядаємо першу. Да? В гаражі було 15 автомобілів. Вранці з гаража виїхало 5 легкових і 2 вантажних автомобілі. Скільки автомобілів залишилося у гаражі? Яке з запропонованих розв'язань підходить до цієї задачі? Ярославочка? Ярославочка? До першої задачі підходить 15 мінус 5 плюс 2 в дужках. Так. 15 мінус 5, правильно я тебе почула? Так, 15 мінус 5 плюс 2, 5 плюс 2 в дужках. Правильно розв'язання? Так, чудово. Правильно. Друга задача. В гаражі було 5 легкових і 10 вантажних автомобілів. 2 автомобілі виїхали з гаража. Скільки автомобілів залишилося у гаражі? Міша, будь ласка. Так.
Так, тобто у нас було 5, 15, 2 автомобілі виїхали із гаражу. Тобто так. Мені здається, що розв'язання у нас 5 плюс 10 і, в дужках і мінус 2. 5 плюс 10 мінус 2. Правильно? Оце я взяла розв'язання? Так, правильно. Чудово. Третя задача, Артемка. В гаражі 10 вантажних автомобілів, а легкових на 2 менше. Скільки всього автомобілів у гаражі? Яке буде розв'язання? Ти знаєш уже розв'язання? Просто піднімай. Це ти мені відповідь говориш, а мені треба знайти розв'язання. Хто знайшов розв'язання до цієї задачі? Сашуня, якщо правильно Саша Баннікова написано, правильно твоє ім'я? Включай мікрофончик. Так. Сашенька. Ой, запутались мікрофончики. Давай я почекаю. Включай мікрофончик. Так, включений мікрофончик, Сашуня. О. Кажи, яке буде розв'язання. Будь ласка. 10 відняти 2 – це ми тільки дізнаємося, скільки легкових автомобілів. А нам треба дізнатися, скільки всього автомобілів. Подумайте, будь ласка. 10 додати 2. Ні. Коли ми зробимо 10 відняти 2, ми тільки дізнаємося, скільки легкових автомобілів. Так? А у нас уже вантажних 10, і ми, коли зробимо 10 відняти 2, то це у нас будуть легкові автомобілі, а нам треба дізнатися, скільки разом і вантажних, і легкових. Валюша, спробуй, будь ласка. Валюшенька, в тебе ручка піднята, ти готова? Будь ласка, включай мікрофончик. Треба 10 мінус 2, це буде 8. І виходить, що... Ще нам так. Щось треба... Якщо разом всього треба дізнатися, то щось треба додавати. А ну, думайте. Так, і треба, виходить... Так, так, так. Угу. Буде легше, якщо ви будете собі на чорнетці писати, якщо ви будете писати ці дії, ви бачите, що трошечки складніше. Да? Артемка, а ну спробуй, будь ласка, сказати відповідь. Розв'язання саме. Не відповідь, а розв'язання цієї задачі треба. 12. От подивись, ти мені говориш відповідь, а ти бачиш, що мені треба знайти розв'язання. Розв'язання. 12 – це ти просто ці два числа додав. На жаль, зараз я не можу писати. Не попередила я пані Ірину, щоб я могла писати. Я б вам розповіла, як. Я, на жаль, не знаю, пані Кирина. Якщо ви мені допоможете, просто в налаштуваннях. Я просто знаю, що це теж не бачу, щоб тут було в налаштуваннях, щоб я могла писати. От і я не бачу, на жаль. Можливо, там треба буде... 5 мінус 2! Так. Зараз я вам покажу. Так, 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 так. І так, діти, подивіться, ви знаєте, що у нас зараз, я візьму олівчик, в нашій задачі... В нашій задачі 10 вантажних автомобілів, а легкових у нас автомобілів на 2 менше. На 2 менше. А нам треба дізнатися разом, скільки їх. Яке ж буде розв'язання? Нам спочатку треба знайти, скільки в нас легкових автомобілів, а потім вже додати. Настюша. 10 мінус 2 і плюс 5. Правильно, точно 5. Подивись, 10 мінус 2 – це ми дізнаємося, скільки в нас легкових автомобілів. Ось, легкових ми дізнаємося. А нам треба дізнатися разом і вантажних, і легкових. Настюша, скільки в нас вантажних? Вантажних в нас 10. 10, правильно. А легкових, ось ми з вами дізналися, 10 відняти 2. Тому яке буде розв'язання? Плюс 10.
дізнатися. Повтори, будь ласка, я не почула. 10 мінус 2 і плюс 10. Умнічка, правильно, повертаюся я на наш сайт, да, де у нас завдання. Правильно, 10 відняти 2 і додати 10. Чудово. І остання задача. В гаражі виїхало 5 легкових і 2 вантажних автомобілі. Після цього в гаражі залишилося 10. Скільки автомобілів було в гаражі спочатку? Що нам треба зробити? Яке розв'язання саме знайти? Давайте подумаємо. З гаража, да, у нас були автомобілі. Ми не знаємо скільки. З них виїхало 5, з них виїхало 2 і залишилося 10. Як дізнатися, скільки було спочатку? Настюша? Потім час. 10 плюс 5 і 5 плюс 2. 10 плюс 5 і 5 плюс 2. Правильно? Оце розв'язання чи не це? Так, ніби... це. Так, правильно, молодці, справилися з цим завданням і переходимо до нашого зайчика. Чи дасть він нам приз? І що цікаво, звичайно, писанку він нам дав. Як же без писанки великодній наш кошик? А наступне завдання – нам потрібно дізнатися периметр різних, да? Периметр парку розваг. Подивіться. У нас тут є цирк, є оглядове колесо, карусель, ресторан, батут, вбиральні. Що таке периметр? Хтось мені розкаже? Що таке периметр? Сашуня. Получається? Саша? Сашу, кажи, включи мікрофон. Це сума всіх сторін. Так, чудово. Розподіліться, хто, як... який периметр якого приміщення буде розраховувати. Добре? Розподіліться. Не обов'язково. І так, хто готовий порахувати цирк? Цирк, цирк, цирк. Хто готовий порахувати цирк? Хто сміливий? Ліліаночка, будь ласка. Давай з тобою порахуємо. Що нам потрібно? Нам потрібно порахувати всі клітиночки по периметру. Тобто всі-всі-всі. Давай спробуємо. Ось тут скільки клітиночок? Все, дякую. Клітиночок 1-2. Дві клітиночки – це 1 сантиметр, це виходить. Так, ти спробуй, рахуй, як тобі зручно, можеш. 4 сантиметри. Тут не в сантиметрах, а саме в клітиночках ми будемо рахувати. Значить, 8 клітиночок. Ось тут зверху 8 клітиночок? Ні, я маю на увазі ось так довжу. Ти бачиш, де? Зараз 1, 2, 3, 4. 8 порахувала, правильно? Так, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. 13, чудово. З цієї сторони. Відповідно. Також 8. Також 8. Далі. 4. 4. А хтось рахуйте вже інше приміщення, щоб просто підняти ручку і сказати мені, скільки, добре? Далі. 2. 2. А цю ми будемо рахувати? 1, так. 1, звичайно, теж рахується. Тут також 1. 1. Тут також 1. Також 2. І ось цю ми порахувати повинні? Так, і ось 2. Потім 1 і 4. І 4. І тепер додавай, будь ласка. Зараз 13. Це виходить, нам потрібно 8. Так, давай ти порахуєш, а ми потім тебе запитаємо. Добре? Добре. Щоб ви побачили, як це робити. Сашуня Баннікова, периметр якого приміщення ти вже порахувала? Зараз допоможу. Ой. Цього квадрата. А як він називається? Ти можеш прочитати? Батут. Батут, правильно. І так, периметр батута. Всюди по 5 сантиметрів. Ой, не по 5 клітин.
Скільки клітиночок? Який периметр клітин? Скільки клітиночок? 20. 20 клітиночок. Давайте будемо рахувати поки що в клітиночках. 20 клітиночок. Згодна. Ярославочка, периметр якого приміщення? Малочинка, Сашуня. Ярославочка. Периметр я порахувала периметр ресторану. 22 клітинки. 22 клітинки, Малочинка. Згодна з цим. Тобто, а тут 6, 4, так. Так, тобто тут у нас виходить 6 плюс 6, 12, 12 плюс 6, 20, потім 20 плюс 6, 26, потім 26 плюс 4 виходить, тобто виходить у нас 30, потім 34, 38, та потім 42, я так розумію. Ось уже знову багато тепер. Чому це багато? 13. Хтось уже порахував, дітки, периметр оглядового колеса? Так, Ярослава, здається, підказувала нам. Ярослава. 58. Клітинок. 58, мені здається, щось багато. Давайте разом з вами додамо. У нас 4 по 6, правильно? Так. 4 по 6, по 6, це в нас? Хто 24. Другий? 24, чудово, це ми додали з вами. Далі у нас 1, 2, ой, вибачте, зараз повернусь. 1, 2, 3, 4, 4. Помножити на 4. Кажіть, скільки 16. Буде? 16. І Міша, 24 додати 16. Від Міші хочу почути. Скільки буде 24 плюс 16? 24 плюс 16. Так, ну, так. Зараз. Сорок, правильно, бачиш? Треба знаходити для того, щоб не збитися, знаходьте однакові числа, да? І старайтесь застосувати вже знання таблички множення. Звичайно, у нас буде 40. Чудово. Так, я бачу, Назарчик там щось порахував, чи ні? Назарчик? Ні? Ліліаночка порахувала, скільки в нас, да? Ліліаночка, будь ласка, цирк. Скільки клітиночок вийшло? 46, якщо не помиляюсь. 46. Ну, але як на мене ще... забагато. Хтось це перевіряв, дітки? Чи ніхто не перевіряв? Давайте разом порахуємо. Давайте порахуємо разом. 8 додати 8 буде 16. 16 плюс 13. Плюс 13 – 29. Так, 29. Чудово, фіксуємо. 29? Додати 4, 5, плюс 2, 13, тобто виходить 29 плюс. Давай окремо поки що порахуємо ось ці маленькі. 4 плюс 2, 5 плюс 2. 4 плюс 2 буде... 6. Ліляночка, 4 плюс 1 ти вже додала. Ну, давай ще раз. 4 так, 5. 1. 5 плюс 2. 5 плюс 2, 7. Плюс 1. 8. Далі. 9. 10. 12. І... 13. І плюс 13. 4. І плюс 4. 17.
17. І тепер додаємо ці два числа. 29 додати 17 буде 46. Правильно, бачиш, як ти порахувала. Валюша, ти готова? Ти порахувала периметр приміщення якогось чи ні? Чи ще не порахувала? Я хотіла разом із вами порахувати. Добре, ну давай. Давай порахуємо. Я хочу порахувати карусель. Так, давай рахувати карусель. Давай, внизу давай. Каруселі 7 клітинок. Так, зараз я позначу. Далі рахуй. Ось тут 7. А з цієї сторони? Теж 7. Теж 7. Далі. Ось тут давай. Тут 5 клітинок. 1, 2, 3, 4. Бачиш? 4. Далі. Ось ці тепер клітиночки. Тут, мабуть, 5, да, ти сказала? Так, тут 5. 5. Далі. Давай одразу всі. 1. 1, 2, 3. Тут 3. Вниз скільки теж раз? 3. 3 і 3. Рахуй одразу. 3 і 3. 6. Далі. 3, 6, ще одна 7 і ще одна 8. 8 і 9. Ну, от ще одна, бачиш? 9. І залишилось ось ці клітиночки. Скільки їх? Тут 4. 4. Ну, давай, будь ласка. Тепер всі числа. 4 плюс 5 буде 9. Так. 9 плюс 9 – 18. 18 плюс 4 – 22. Так. 22 плюс 7 – 29. І 29 плюс 7 – так. 36. Чудово. Мирославчик Ліжнін, ти порахував периметр цього приміщення чи ще ні? Мирославчик Ліжнін. Порахував 5 сантиметрів, 5 клітинок. 5 клітиночок – це тільки з цієї сторони виходить у нас. Настюшенька, а ти порахувала периметр повністю вже? Не просто розмір сторони? Настюш. 19. 19, згодна, 19. І ви отримуєте масличко. Чи згодні ви, що масличко можна покласти? Так, наступне завдання. Подивіться, для нас приготував який комп'ютер, да? Ви бачите, що це в нас уже блок-схема. Хто вивчає інформатику, то знає, що це в нас блок-схема. Що нам потрібно зробити? У нас число А потрібно помножити на 4, якщо воно буде більше 20, да? Якщо буде більше 20, то ми віднімаємо 7, якщо буде менше 20, то додаємо 5. А які ж числа ми замість А підставляємо? Ось у нас таблички. І так, перше число ми підставимо, це у нас буде число 1. Назарчик, ти готовий зі мною визначити число? Так, хто готовий? Сашуня. Саша Баннікова. Включається там в тебе все добре? О. Так, Сашунь. Так. Один помножити на 4. Один помножити 4. 4. Це більше чи менше 20? Менше. Сашунь. Менше 20, тобто не більше. Тобто ми йдемо сюди, і це треба додати 5. 9. Чудово, 9. Наступне число 2. Ярославочка? Ми такі завдання робили в школі. Це чудово, Ярославочка. Помножити на 4. Так, скільки буде? Це буде 8. 8 менше 5.
23, значить 8 та 5 буде 13. 13. Чудово. Так, хто ще готовий зі мною обчислити? Артемка, Сашуня готова, Міша готовий, Настюша готова. Міша, будь ласка, наступне число 3. 3 помножити на 4 – 12. Якщо 12 у нас менше 20, то ми додаємо 5, і у нас не виходить, тому що виходить 17. 17, так, все, 17. Ліляночка, наступне число 4. 4 помножити на 4 буде 16. 16. 16 ми додаємо 5, тому що воно менше, ніж 20. 16 додати 5 буде 21. 21, чудово. Наступне число 5. Хто готовий 5 помножити на 4? Так. Хто готовий? Ми... Так. Міша? Так, я завжди готовий. 5 на 4 у нас буде 20, і 20 плюс 5, і 20 плюс 5 дорівнює 20. 20 у нас не більше і не менше, да? Ну, тобто, 20, так, тобто, ми додаємо 5, у нас виходить 25, 25. Якщо ми віднімали, що... Хто готовий число 6? Ой, Настюша, 6 на 4. Потім Ярославочка буде число 7. Настюш, включається? Будь ласка. 6 помножити на 4 – 24. 24. Це в нас? Мінус 7. Так. Буде 3. Буде... 13. Що це буде? Ой, буде 17. 17. Ярославочка, число 6. Так. Ой, вибач. 7 помножити на 4 буде 28. 28. Мінус 7 буде 21. 21, я не туди записала, не в ту клітиночку. Так, Машуня, готова. Число 8 помножити на 4. 8 на 4. Машенька. Допомогти включити? Я хотіла другое сказати. То, що 4 помножити на 5 буде 7. 4 помножити на 5 буде 20. 20, Машунь. Я просто ось це 17 не туди записала. Мені потрібно в цю було клітиночку записати. Єдине, що в чому тут зараз не помилилася. Зрозуміло? Так. Так. Скільки буде 8 помножити на 4? Хто готовий сказати? Так. Ярославочка. Буде 32. 32. 32 відняти 7. Двадцять п'ять. Чудово. Міша, і останнє число. 9 помножити на 4. Міша? 9 помножити на 4 дорівнює 36. 36 мінус 7 дорівнює 29. Чудово, молодці. Всі це завдання виконали. І в кошик ми з вами кладемо ще й сіль. Так, наступна задача. Скільки ж? У корзині лежить 36 яблук, із них 14 червоні. Скільки зелених яблук у корзині, якщо жовтих стільки ж, як і червоних? 28. Давайте ручку піднімаємо. Хто готовий порахувати? Бачу, Ярославочка готова. А хто ще готовий? Скільки зелених яблук в корзині, якщо жовтих стільки, скільки і червоних? Так, бачу. Артемка, ти розв'язуєш задачі? Ярославочка, я бачу тебе. Назарчик, ти готовий? Ні? Хто готовий, окрім Ярославочки? Ще хтось думає?
Ярославочка, скільки буде? Вісім. Скільки? Вісім. А чому вісім? Розкажи мені. Тому що 14 плюс 14 буде 28, 36 мінус 28 буде 8. 20. Нам треба дізнатися, скільки зелених яблук. Тобто нам просто треба було 14, 28. 36 мінус 28 буде 8. Так. У нас зелених стільки, скільки жовтих. Так, чудово. Міша, наступна задача. На приготування омлету використали 8 яєць. Стільки ж взяли і для млинців. Скільки яєць було в латку, якщо після приготування сніданку залишили? Я б на першу відповів би не 8, а 18. Чому? Тому що 36 мінус 28 – 18. А ти перевір себе. Перевір на чорнеці. Скільки це буде? І так. Так, тобто на приготування омлету використало 8 яєць, тільки ж взяли для млинців, скільки було яєць латку. Так. Тобто скільки було яєць, тобто було 12 яєць. Чому? Всі згодні, що було 12 яєць? Я саме згодна з собою, тому що 20 було яєць. Тому що, тобто, вони і стільки взяли для млинців. Тобто, 8 взяли. Тобто, 8 плюс 8 – 16, і плюс 4 – 20. От, тепер я з тобою згодна. Так, у вагоні метро їхало 12 пасажирів. На наступній станції зайшло 9 дорослих. І скільки пасажирів стало у вагоні? Так, Ліляночка, будь ласка. Ліляночка, получається включити? 30. Правильно, молодець. У притулку живе 42 котики, 8 білих, 12 рябеньких і чорних стільки ж, як і рябеньких, а решта котиків руді. Скільки рудих котиків? Так, хто готовий сказати, скільки ж у нас рудих котиків? Ярославочка. 10 руденьких котиків. Чудово! І ми отримаємо з вами ще й ковбаску в наш кошик. Пані Ірина, там все добре з часом? Чи мені треба прискорюватися? Так, у нас ще 4 хвилинки, бо вже стукають на нашу казочку. Тому 4 хвилинки ще маємо. Так. І останнє буде в нас завдання. Так, хитренькі задачі. Максиму 3 роки було 3 роки тому. Скільки йому буде років через 3 роки? Так, Ліляночка. Получається включити? Ліляночка, чомусь не чую тебе. Хоча включений мікрофончик, не знаю, з чим пов'язано. Давай ще раз спробуй включити. Сашуня правильно показує. Правильно, буде 9 років. Правильно. Так, наступна задачка. До ящика спочатку доклали 8 апельсинів, а потім забрали 11 апельсинів. Скільки апельсинів було спочатку у ящику, якщо їх стало 25? А ну, подумайте. 25. Хто там викрикує? 25 не могло бути з самого початку. Скільки було спочатку? До ящика спочатку поклали 8 апельсинів, потім забрали 11. Скільки апельсинів було спочатку, якщо у ящику їх стало 25? 28. Правильно. Тому що, дітки, подивіться, 11 відняти 8 буде 3, і треба додати до 25. Буде 28. Який день буде? Тижня буде через 6 днів. Артемка?
Мікрофончик. Субота. Точно, субота. Всі згодні, що буде субота через 6 днів? Так. Четвер. Четвер правильно буде через 6 днів. Так. Так. Кришка столу має 4 кути. Один кут відрізали. Скільки тепер кутів у стола? Показуйте долоньками. Не 3. Було 4, відрізали один кут. І скільки тепер стало? Ярославочка, ні. Мирославчик, ні. Настюша, правильно, буде 5, тому що ми один кут відрізали і стало їх більше. Стало їх 5. Тому хитренька така задачка. Так, у бджілки оченят стільки, скільки і у тебе. Та стільки ж, та ще півстільки. Скільки оченят у бджілки? Так, так, так. Угу. 5 оченят. Чудово. Так, так, так. І останнє. Мама поставила на стіл 9 склянок. З них привно 2 склянки. Скільки склянок стало на столі? У мене екран завис. А, ось, тепер розвис. Скільки ж склянок? Мама поставила 9 склянок. З них привернула 2 склянки. Скільки склянок на столі? Щось змінилося? 9. Правильно, звичайно, 9 з них і залишилося. Чудово! І будемо вже... Так, отримуємо ми ще й сальце. Чудово! І будемо збирати наш кошик. Перше, ми прикрасимо наш кошик рушничком. Ми поставимо нашу пасочку, обов'язково писанку. Додамо масличка, сіль, дітки. Ковбаску, яку ви отримали, сальце, і, звичайно, прикрасимо наш кошик квітами. І поставимо великодню свічечку. Ось такий красивий кошик у нас вийшов. Дякую вам сьогодні за роботу. Ви сьогодні великі молодці. Вітаю вас з наступаючим святом. Бажаю вам всім мирного неба. І надсилаю всім сердечко. До побачення! Пані Каріно, безмежно вам дякую. Ми теж від нас сердечка. Всім гарного вечора, а вас, друзі, я чекаю через 4 хвилинки на вечірню казочку. Всім до побачення! До побачення!